Вилетіло ці дві шиби. Вилетіла там одна шиба, і в тому цеху вилетіло два пластикових вікна. Дніпрянин Богдан Шпак ділиться нюансами роботи у воєнний час. Рік тому чоловік повернувся в Україну і організував власний бізнес. Коли почалася війна, я також є засновником двох благодійних фондів, зіткнувся з проблемою, не вистачає форми, не вистачає амуніції, тому я замовляв ці послуги. І таким чином прийшов до того, що я можу робити це сам, можу започаткувати такий бізнес. Нині підприємство активно виконує замовлення для військових. Також працює і у напрямку пошиття жіночого одягу. А завдяки відкриттю підприємництва роботу отримали кілька десятків мешканців, у тому числі і переселенців. Тетяна Довгополова – переселенка з Енергодару. Вона якраз і влаштувалася на нове підприємство швачкою. За фахом хімік-технолог, проте у війну перенавчилася швацькій справі, бо була потрібна робота. Дуже класно, що є старша майстриня, яка може допомогти, ти можеш звернутися, якщо щось не виходить з машинкою, наприклад, щось там зламалося або щось, якийсь стіжок не так пішов. Після початку війни Росії проти України попит на ринку праці змінився. У тому числі і через міграцію всередині країни. Дніпро вийшов на друге місце з відкриття нових підприємств та надання робочих місць. Нині фіксується запит на працівників робітничих професій від швачок та до водіїв. Найбільш витребуваними в місті Дніпрі. Дніпрі є спеціалісти в сфері торгівлі, в сфері транспорту, в сфері будівництва, в сфері комунального господарства, а також в сфері надання послуг. Така тенденція буде продовжуватися, додають фахівці. Через руйнування країна потребуватиме будівельників та енергетиків. Та лідируюче місце необхідних професій займають лікарі, бо постійна меддопомога необхідна як українським військовим, так і цивільним. Хірурги, медсестри, кардіологи та реаніматологи, а ще психологи, зауважують фахівці. Тут повинні взяти участь в дуже великій кількості реабілітологів в ментальній сфері, тому що цей постійний гострий стресовий стан у людей, які супроводжують і воїнів ЗСУ. І це всі мешканці України, які в тому чи іншому ступені переносять ці події. Великий потенціал матимуть військові медики. Після війни їх залучатимуть до роботи у лікарнях та на практичні заняття у медичні виші. Однак для відновлення країни, говорять фахівці, потрібно перезавантажити економіку. Я думаю, що така динаміка буде зберігатися. Економічні спеціальності, юридичні спеціальності, спеціальності, пов'язані із виробничими процесами, із логістикою транспортною. Тоді актуальними будуть і професії маркетолога та менеджера. Найпопулярнішими професіями мають бути це рекламісти, тому що нам потрібно буде рекламувати наші товари у світі і в Європі. Це сфера обслуговування, тому що я впевнена, що до нас поїде дуже багато іноземців, і нам потрібно буде їх десь розташовувати. Тобто це готелі, кормити, це бари, ресторани, а туристична галузь підніметься, звичайно.